Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 30 листопада. Сьогодні у випуску. У зиму з газом. На Буринщині блакитне паливо з'явилося у селі, де мешкає 700 жителів. «70 років на захисті людей праці». Профспілки Сумщини відзначили ювілей. Солісту Сумської філармонії Леоніду Матвієнку присвоєно орден за заслуги 3-го ступеня. Свято у Хустянці. Жителі цього села на Буринщині відсьогодні мають у своїх будинках газ. Про багаторічну мрію, яка нарешті збулася, далі в сюжеті журналістів АТВ. Останній день осені відкрив нову сторінку в історії села Хустянки, що на Буринщині. 34 дворі вже готові до підключення природнього газу. Люди дуже раді, дуже вдячні. Це просто треба було бачити, коли прийшла продувка, спустили воздух, повітря і далі пішов газ. Це радість, на очах людей були сльози. Очільниця села, здається, і сама ще до кінця не вірить, що багаторічна мрія 700 її односельців стала реальністю. Ми почали будувати газопровід з 2010 року. В нас зробили спочатку вуличний газопровід, але підвідного не було. На той час, коли вели вуличний газопровід, люди, в нас 117 дворів підключали, вирішили підключатися до природнього газу. З кожного двора люди заплатили своїх коштів 10,5 тисяч на той час. 7 років до мрії дались нелегко, але головне, що є результат. На святі Хустянки – будівельники, газовики, представники районної і обласної влади. Було дуже складно навіть прийняти рішення на той час, коли приймалось для по будівництву підвідного газопроводу. Але, скажімо так, отримали ми, як районні керівники, з Євгенієм Вікторовичем підтримку, перш за все, Миколи Олексійовича, який доручив відповідним фахівцям опрацювати цей проєкт. Хочу подякувати народному депутату Миколі Івановичу Лаврику, з яким ми розпочали плідну роботу і прийнято було рішення про допомогу урядову на будівництві цього газогону. В результаті отримали на сьогоднішній день 2 мільйона і ще, скажімо так, є домовленість на певну суму. Те, що всі разом і мешканці, сільська рада, районна рада, обласна рада, сільгоспвиробники долучилися до цього проєкту і нарешті перша черга сьогодні вводиться в експлуатацію. Загалом вже виконано робіт на 12,5 мільйонів гривень, а весь проєкт, який охопить і інші села, в тому числі там Біжівку, інші села, крім Хустянки, буде виконано робіт на 21,5 мільйон гривень. І це показник того, що коли ми всі об'єднуємося, коли ми працюємо разом, то є результат. І дай Бог, щоб це був не останній проект для цього села. В урочистий день вручення почесних грамот газовикам, спільна молитва, освячення і нарешті довгоочікувана мить. Частина хустянців сьогодні поки що радіють за своїх сусідів. Але говорять, і на їх вулицях буде свято, бо неодмінно підключатимуть газ і до своїх будинків. Обов'язково будемо. В другу чергу попадемо ми в цей газ. Ну, десь із нового року. Без нього неможливо. Треба, щоб був. То, що це года беруть своє, вже дрова рубати, нема здоров'я. Ольга Михайлівна, попри поважний вік, аж пританцьовує від задоволення. А у вас є в газ? Є! Є, вона що тяжола, ну є. Ага. Чимало грошей пішло, і тоді, і тепер на одну душу важко. Ну, не читала людей. За традицією, якої дотримуються при газифікації кожного села, перші кубометри газу йдуть на приготування традиційної страви. Да, слава Богу, що є газ у нас. Ще зробимо сусідні села наступного року. Тому. Будівництво міжселищного газопроводу на Буринщині продовжиться і в самій Хустянці, і в селах Біжівка, Бурики, Романчукове, Ярове і Харчинки. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ.
Ціни зростають, натомість кількість сімей, що отримують субсидію, зменшується. Скільки витрачають на комуналку сумчани і хто з них не може обійтися без державної підтримки, дивіться далі. На біржі не стою, працювати офіційно не працюю, от тому нету субсидії. Тяжело, тому що отоплення не посильно. Якщо заробіток стабільний, то ще може як, а так взагалі без роботи. Думаємо переоформляти. Доход слабенький у нас, а ціни піднялися, тому без субсидії буде туга і дуже туга. Ну, в пределах 1500. Ні, якщо повністю з газом, зовсім, то, звісно, 2-2,5. А на півмісяця прийшло 370 гривень всього. Субсидія є, але маленька. Моя позиція – не брати субсидію, тому що как бы, подачки, ті, які дає государство, це капля в море по сравнению з тими платежами, які є на сьогоднішній день. І наше государство, к сожалению, не підтримує простое населення нашої країни. Представники опозиційного блоку впевнені, значними обмеженнями категорій українців фактично позбавляють прав на субсидію. Невзирая на ті заявления высшего руководства страны, которые обещают, что все семьи после повышения цены на природный газ получат социальную защиту, получат субсидии, на практике совсем наоборот. Микола Войтенко додає, минулого року субсидії отримували трохи більше 6 мільйонів сімей в Україні. В этом году на октябрь месяц 1 497 000, то есть в разы. Учитывая то, что в бюджете этого года было предусмотрено 71 миллиард гривен на субсидии, на следующий год запланировано 55,1 миллиарда. Это с учетом, что существенно подорожал газ. В декабре месяц подорожает тепло, горячая вода, ну и все жилищно-коммунальные услуги. Поэтому мы требуем, чтобы все-таки президент, который обещал, что каждая семья получит субсидию, которая нуждается, и правительство выполнило нормы Конституции. На переконання опозиції, витрати на комунальні послуги для українців повинні становити не більше 20% їхнього сімейного доходу. Жанна Світлакова, Євген Сердюк, Руслан Павлов, АТВ. Профспілки Сумщини відзначили ювілей. Захисників інтересів працівників об'єднали урочистості з нагоди 70-річчя створення Сумської обласної ради професійних спілок. У залі Палацу культури «Хімік» збирається профспілкова родина. Аби у дружньому колі відзначити 70-річчя створення Сумської обласної ради професійних спілок. Вікторія Володимирівна 3 десятиліття віддала улюбленій справі. Свою діяльність називає покликанням. Мабуть, це все. Це сенс, це повітря, це відчуття здорового ритму серця, гарного настрою і взагалі молодості. Я представляю освітян вищої школи, науково-педагогічних, методичних працівників. Звичайно, проблеми заробітної плати, проблеми забезпечення житлом, проблеми, так би мовити, економічного і соціально-економічного, знову ж таки, аспекту. Але, незважаючи на це, я можу сказати, що протягом останніх, вже, скажімо, 5-4 років кількість членів моєї первинки не зменшилася, а навпаки збільшилась. А отже, люди вірять і попри все йдуть до нас. Обласна рада профспілок – це 16 обласних галузевих організацій із загальною кількістю 240 тисяч членів. Окрім того, на профспілковому обслуговуванні знаходяться 19 первинних профспілкових організацій. Коли приходив на цю посаду, на цю роботу, то відчуття було, що, мабуть, це ненадовго. А коли ти працюєш з людьми, то це виходить мета або ціль твого життя. І я працюю вже близько 20 років, і наскільки хватить сил ми будемо працювати далі. Профспілка – це не аморфний якийсь орган, який працює на когось. Це, в першу чергу, організація, яка займається повсякденною працею по соціальному захисту людей. Ми працюємо з нашим колективом, їх перезавантажуємо в тому сенсі, що потрібно сподіватися на покращення, тому що все нове, незнайоме, страшне, але ми первинна ланка і наші працівники, я думаю, що задоволені тим, що в них декілька підвищилась заробітна плата, але їм треба трошки більше працювати, тому все у нас добре, я думаю, все у нас буде гаразд і у наших працівників, і у наших пацієнтів. Народний депутат Олександр Суганяко разом з головою Соціал-демократичної партії України Сергієм Капліним
представляють профспілки у Верховній Раді. Говорить, це найбільш потужне об'єднання, яке захищає інтереси людей праці. Я вважаю, що в майбутньому представники профспілок мають бути представлені безпосередньо в Верховній Раді, щоб захищати інтереси людей праці. І тільки профспілки можуть зробити такий потужний внесок в розвиток держави. Нардеп нагадує, профспілки неодноразово брали участь в акціях проти бідності. Однодумцям вдячний за плідну, а головне – ефективну співпрацю. Я вважаю, що наші профспілки все ж таки заслуговують на повагу, заслуговують на вдячність, тому що вони дійсно постійно піднімають ці питання, найчутливіші питання. От. І я це відчув, коли от приймали і цей бюджет, в якому дуже мало враховані соціальні складові, і профспілки були разом з нами, і вони намагалися донести до влади, до уряду, що все ж таки треба враховувати інтереси простих людей. Теплі та щирі слова вдячності лунають від посадовців. Велика вам подяка за той вклад, який ви вносите в захист прав людей праці. Коли я прийшов працювати в обласну державну адміністрацію, то коли запитали, а ви будете членом профспілки, я сказав, звичайно, буду членом профспілки, бо я розумію важливість цієї справи. Ви, як ніколи, виступаєте як третейські судді між керівниками підприємств і працівниками. Для того, щоб виступати в ролі третейського судді, потрібно все це мати авторитет, довіру, досвід. Федерація профспілок України налічує 5 мільйонів членів. Це велика сила, це велика організація, але вона в основі має тільки одну найвищу цінність – цінність людини. Вдячність нашим поколінням, нашим старшим поколінням, що вони стали організацією, яка дійсно спрямована на захист людини. Я вам дуже вдячна за ваш вклад в профспілкову роботу за всі роки. Те, що організація профспілкова має історію, то, що вона стабільна, потужна і сьогодні має можливість захищати людину, це ваше, перш за все, ваше надбання. Винуватці свята отримують почесні відзнаки та квіти, а творчі колективи Сумщини вітають їх святковим концертом. Марина Карпенко, Андрій Чешенко, АТВ. Шаховий турнір, перегони на візках та концерт. Для підопічних Сумського геріатричного пансіонату влаштували свято із нагоди Міжнародного дня людей із інвалідністю. Проводити спортивні естафети та шахові турніри у Сумському геріатричному пансіонаті вже традиція. Пан Володимир встиг взяти участь в обох змаганнях. Брали участь в шахівному турнірі, плюс, я не знаю, як правильно сказати, гонки чи як серед колясочників сьогодні. 6 чоловік, ну, попарно. Шахові турніри проводили протягом тижня. Сьогодні найкращі гравці отримують грамоти. Шахи, говорять, улюблене заняття. Шахмати, там літом доміно, там гуляємо, ну, зимою зараз не вийдеш туди, ну так нічого. Концерти частенько проводять, ну а як і на свята, праздник є праздник. Учні Сумського центру профтехосвіти із дизайну презентують дефіле театру «Мод Кокетка». Аматорський ансамбль художньої самодіяльності села Юнаківка продовжує програму українськими піснями. Для всіх підопічних учні центру підготували сюрприз. Їм пропонують зробити нові зачіски. Дуже добре постригли, спасибо, дівчинка, не бачила. Доволі, якщо вони так будуть далі працювати, про роботі буду завжди. Це якісь нові знайомства. Сьогодні на закладі присутні вихованці учбових закладів, то вони вже не вперше. І наші мешканці чекали їх задоволенням, чекали
поділитися своїми думками, розказати, можливо, комусь якусь свою історію життєву, так як кожен, хто проживає на закладі, опинилися в складних життєвих обставинах. У пансіонаті проживає близько 200 людей похилого віку та осіб із інвалідністю. Це переважно жителі Сум та Сумського району. Близько 40 осіб – це мешканці саме нашого району. І хочеться подякувати дійсно установі за те тепло, за ті, скажімо, тепло і опіку, які надаються мешканцям нашого району, тому що саме ця установа на сьогодні є їх домівкою. Ці дні повинні бути прикрашені. Прикрашені не тільки заботами про своє здоров'я, а й деякимись приємними моментами в цьому житті. Сільські ради, об'єднані територіальні громади відвідали своїх підопічних вчора, сьогодні, привезли їм подарунки. Це для того, щоб підняти настрій, щоб люди знали, що їх пам'ятають, що про них не забувають. Пам'ятати про цих людей слід не лише в свята, погоджується депутат Олександр Стрельченко. Цьогоріч понад 1 мільйон гривень депутати обласної ради виділили на встановлення у закладі систем протипожежної безпеки. Ще 600 тисяч на заміну вікон. Ми всячески будемо їм допомагати і підтримувати. І в наступному році ми вже теж определили стратегічний такий план, де ми зможемо допомогти. Це буде, звісно, заміна окон, будемо працювати над ремонтом системи отоплення, будемо виходити з ініціативи, щоб тут зробити свої котельні, щоб вони не були залежні від центральних сітей, так як ми бачимо, що Северний промузел такий ненадіжний, як говориться, поставщик отоплення, щоб вони були в теплі, в уюті. Це наша головна задача, це наш пріоритет. Продовжили свято творчим виступом підопічних пансіонату та виставою «Сорочинський ярмарок». Тоня Борзеленко, Володимир Спасьонов, АТВ. Довгоочікувана відзнака. Указом президента України солісту Сумської обласної філармонії Леоніду Матвієнку присвоєно орден за заслуги 3-го ступеня. Заслужений артист України і Абхазії на сцені вже півсторіччя. В чому секрет популярності і глядацької любові, наші кореспонденти дізнавалися з перших вуст. Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля. Край села. Саме батькам Леонід Матвієнко дякує за життєву мудрість. Слід трудитися, не покладаючи рук. Майстерність приходить з роками, щоденною працею впевнений артист. Золотий голос Сумщини служив у кількох військових ансамблях, зокрема за Кавказькому. І з гастролями, пригадую, об'їздив півсвіту, побував навіть в Австралії. Ви знаєте, що для артиста саме головне? Коли виходиш на сцену, а зал наповнений публікою, і коли тебе зал слухає 1,5 години, від початку до кінця, а потім ти аплодує, це дуже-дуже, це бальзам на душу. І стараюся віддати все своє тепло. Тим самим публіка віддячує Леоніду Матвієнку. Він у нас дуже популярний, глядач його дуже любить, в нього є свій глядач, котрий ходить на кожні концерти на нього. Знаєте, ми дуже горді за те, що він у нас працює. Риси таланту, долі, батьківщини, народного нашого такого козацького духу і темпераменту. І це все в нього звучить в його творчості. Ти відчуваєш, настільки він патріотично всмоктує це все в себе. Якщо це пісня про маму, то у людей в залі з'являються сльози. Глибокі, проникливі і щемливі. Пісні Леоніда Матвієнка «Цілий всесвіт», певен поціновувач його творчості Андрій Кисіль. Депутат облради говорить, орден за заслуги – лише підтвердження. Пісня маестро і справді є об'єднуючою силою, мобілізує, дарує оптимізм, віру та надію. Леонід Григорійович, любим, ценим і дорожим вами. Хотілося б пожелати йому, щоб от той божественний дар, прив'язаність, відкритість, його трудолюбие возвращалось йому дійсно настоящою любов'ю. І, звісно ж, хочеться додати, щоб заслуженому артисту була ще і приставка «народний», тому що він дійсно із народу. Саме тому обранець став одним з ініціаторів присвоєння відомому земляку державної відзнаки.
зібрався на велика кількість наших проєктів, творчих, концертних, які відбуваються в філармонії, проходять за підтримки уже нашого друга, депутата Кисіля Андрія Юрійовича, який запропонував свої послуги відповідно до того підтримати мистецтво, підтримати культуру, зробити відповідний якийсь внесок для наших артистів. І головне, що людина, як кажуть, ну, робить це від серця, від душі. За горнятком кави йдуть розмови про яскраве творче життя. Сам Леонід Матвієнко дякує долі за родину. Онучечка моя закінчила ліцей золотою медаллю, потім закінчила Київський національний хімічний університет з червоним дипломом. Онучок ходить 9 клас. Ярослав. Не співає? Ще? Ні, не співає, не співає. Чомусь так, що один тільки дід артист, всі решта ні, не співають, ні. Більше 10 тисяч концертів і сотні пісень на різних мовах світу. Такий творчий доробок Леоніда Матвієнка за 50 років на сцені. І кожен виступ, зізнається артист, найголовніший. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.